Слава Ісусу Христу, слава Україні, дорогі українці, дорогі во Христі, братія і сестри. Ми живемо в непростий для України час, час агресії і війни. У нас надзвичайно велика гуманітарна криза. Я звертаюся до вас як священник Української католицької церкви, як директор благодійного фонду Caritas.

Of the Ukrainian Greek Catholic Church as a director of the Caritas Charitable Foundation, who is currently trying to help overcome this humanitarian crisis. Тому звертаємося до вас з проханням. Допоможіть і ви нам, щоб ви мали можливість колись приїхати на свою рідну землю. Нам треба зберегти найцінніше, що ми маємо це і людське життя, допомогти в теперішній час для наших дітей. With with various kinds of help. Help Therefore, I turn to you with a request. Help us as well. For you to have an opportunity to come to your native land one day, we need to preserve the most valuable treasure we have, human lives. We need to help children. Для наших перестарілих осіб, для наших жінок, щоб ми могли дати їм можливість харчуватися, дати їм можливість притулку, дати їм можливість людського ставлення, щоб вони відчули, що ми є всі однією великою українською родиною. Women and elderly now. that we may be able to feed them, provide shelter and a sense of good human treatment, to make them feel a part of one big ukrainian family. Я щиро дякую всім вам за допомогу. Об'єднайтеся там за океаном, об'єднайтеся по цілому світі, тому що ми є українці, ми є одно. У нас є одна ціль. Це є зберегти нашу українську державу. Я вам щиро дякую. Слава Україні! Слава Ісусу Христу. all for your help. Unite there overseas. Unite around the world. Because we are Ukrainians. We are one. We have one goal. To preserve our Ukrainian state. I sincerely thank you. Glory to Ukraine. Glory to Jesus Christ.